Майже 100 мільйонів гривень розподілили сьогодні столичні депутати. Київради зібралися на позачергову сесію. А за 10 хвилин депутати розійшлися, встигли внести зміни до міського бюджету. Усе це відбулося попри шалений опір депутатів від опозиції. Спершу їх взагалі не пускали, утім вони таки потрапили у будівлю через вікно. На заваді як депутатів, так і журналістів стали бійці «Беркуту». На місці події працювала наша колега Ксенія Веркалець, яка теж постраждала у сутичках. Ксенія, вітаю, чекаємо від тебе подробиць. Добрий вечір, колеги. За кілька годин до початку засідання Київради під стінами на Хрещатику 36 зібрались молодики міцної статури. Центральний вхід перекрили металевою огорожею. Будівлю пильнували правоохоронці. На під'їздах до Київради стояли автобуси з підкріпленням спецпідрозділу «Беркут». На протилежному боці Хрещатика розташувались представники опозиційних політичних сил, а тротуар під Київрадою заполонили медики та вчителі. Бюджетники вимагали від Київради провести засідання та проголосувати за виплату муніципальних надбавок. Прийшли боротися, дуже малі зарплати. Тому ми прийшли, щоб нас не забирали ці надбавки. Провладні столичні депутати забарикадувались у Київраді ще за кілька годин до початку засідання. Опозицію в сесійну залу не впускали. Після того, як нардепи на чолі з Арсенієм Яценюком не змогли зайти в двері через кордон «Беркуту», вони увірвались у вікно. Уже всередині під час штовханини постраждав свободівець Едуард Леонов. На цих кадрах видно, як «Беркут» б'є чимдуж народного депутата. Зараз напали працівники міліції, перепрошую, мене технічні. Своїми побратимами били ногами, руками, мені відбили нирки, розбили мене, розірвали до крові. О, там потрощили меблі всередині працівники міліції. Коли я просив надати мені медичну допомогу, мене просто витягнули на вулицю, кинули на сонце, оточили працівники міліції і не давали мені рухатися. З технічних причин ми не змогли показати відео, на якому «Беркут» не шкодував сили та чимдуж лупцював народного депутата прямісінько по обличчю. Поки нардепи намагались прорватися у сесійну залу, Галина Герега, секретар Київради, вже похапцем провела засідання. Так швидко сесія Київради, на моїй пам'яті, ще жодного разу не проходила. Депутати внесли зміни до міського бюджету і, власне, перерозподілили майже 100 тисяч мільйонів гривень на муніципальні надбавки. А окрім того, депутати проголосували за звернення до Верховної Ради. Засідали, як я вже казала, не довше, ніж 10 хвилин. Не допустили на засідання сесії ні народних депутатів України, ні депутатів Київської міської ради від опозиції. Сесію вони провели за 5 хвилин, як щурі, швидко збіглись і розбіглись. Без будь-яких пояснень, просто стала кордоном міліція і на вимогу справедливу нас пропустити була просто мовчанка. На вимогу покликати їхнього старшого, щоб пояснити цю ситуацію, була просто мовчанка. В цей час сесію було відкрито, провладні депутати проголосували бліцкрігом за 10 хвилин всі питання, які виносилися сьогодні на порядок денний, і таким чином сесія була проведена. Наперед переконання народних депутатів від опозиції, депутати Київради так чіпляються за свої повноваження заради дерибану київських земель, забудови історичних територій та знищення зелених зон. Під Київрадою сталося кілька сутичок. В одній з них ледь не порозкидали по всьому Хрещатику нашу знімальну техніку, а вже в другій сутичці під час запису коментаря одного із представників правоохоронних органів дісталося мені. Мене особисто, там воно... Толпі побили. Будь ласка, прочитайте заяву. Та кому так? Я їх навіть... От ми... Утім, речник київської міліції Ігор Михалко усю провину у всіх сутичках та діях, які були сьогодні під Київрадою, спихав на народних депутатів, мовляв, це з їхнього боку провокація, це їхня провина, а от представники правоохоронних органів лише робили свою роботу та стояли на охороні правопорядку. Колеги? Внутрі. Ваші співробітники були всередині? Наших співробітників там не було. Я ще раз повторюю, співробітників наших не було. Були тільки зовні. Ні, внутрі теж ваші ребята були. Ну, якщо у вас є така інформація, у мене такої інформації немає. Отак сьогодні з кров'ю, бійками, сутичками і пораненими депутатами проходила сесія Київради. Колеги? Дякуємо тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розказала про позачергову сесію Київради.